Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Різдвяний подарунок для військового. Кожен з вас може його обрати, зробити і передати новою поштою або через волонтерку, яка є вже сьогодні в нашій студії. Отож, зустрічаєте. Дуже раді, що ви сьогодні з нами. Ксенія Башибулар, волонтерка. І ось саме таку ініціативу організували люди, які знаходяться зараз за кордоном, але через Україну і разом з українцями, і, звичайно, через вас, Ксенія. Люди будуть збирати подарунки і відправляти військовим особисто, або, я думаю, що можна буде зробити це у якийсь інший спосіб. Отож, дякуємо, що ви взялись за цю ініціативу. Розкажіть трошки про неї і чому виникла ось саме така потреба зараз, адже ви кожного року щось робите. І подаруночки завжди були у військових, і ви завжди їх чимось смачненьким пригощали на свята. Ну так, ця ініціатива взагалі дуже важлива, тому що на Миколая кожна людина, доросла або маленька, хоче отримувати подарунки. Тому ми вирішили разом з волонтерським центром «Волонтери ПІЛ», це з Варшави, і ми вирішили організувати таке маленьке свято і подарувати нашим військовим приємні і дуже корисні подарунки. Ми сьогодні будемо говорити, що саме можна і що краще би передавати військовим, адже не завжди люди знають точно, що потрібно, і ви вже постійно спілкуєтесь, їздите далеко, у ті точки, куди волонтери доїжджають, це вже крайні, і можете передавати їм те, що їм зараз дуже необхідно. Що саме ви плануєте передавати і що написали в той список, коли в який входить подарункова та версія? Так, доводиться бувати навіть там, куди не приїжджають волонтери цивільні, але є різні місії, є і там культурні місії, є і волонтерські місії. Саме для волонтерських місій ми обираємо зробити, подарувати емоцію, зробити такий емоційний подарунок. Тому ми заохочуємо писати листи, малювати, щоб діти малювали малюнки, там якісь солодощі. Тобто у них це все є, але нам хочеться подарувати таке трошки домашнього затишку і саме емоцію. Ну і зазвичай тут це є і окопні свічки, і хімічні грілки, тобто це з практичної сторони, а щось приємне, там носочки тепленькі, якісь різдвяні, або там щось смачне, то вже з емоційного. Угу. А ви кожного року, ось і минулого, там і позаминулого, ви намагалися багато виготовляти окопних свічок. І ось я пам'ятаю, так, що ви не просто акцію робили, а от як холоди почалися, увесь час ви передавали окопні свічки, і за кордоном люди їх виготовляли, передавали сюди, і у нас тут в Україні. Тобто такий був великий такий, як організаційний штаб, де ви могли свічки ці виготовляти, передавати. Що зараз? Чи є така велика потреба, як і раніше? Так, це прям виробництво було, тому що окопні свічки – це дуже важлива складова побуту наших військових. І зараз, і навіть влітку дівчата виготовляли, щоб потім, коли буде потреба нагальна, то вони передавали в Україну, і ми вже передавали військовим. Тобто і зараз вже ми чекаємо окопні свічки. Угу, вони вже починаєте. Вони там десь на кордоні, да. А зараз, до речі, з кордоном проблеми, і ось через те, що транспорт не може вільно пересуватися і проходити, і теж ми розуміємо, що можуть бути затримки. От так. Як ви вирішуєте це питання? Ми чекаємо і знаходимо альтернативні способи, щоб передавати гуманітарну допомогу. Ну, є можливість, так? Ну, ми знаходимо, у нас немає іншого виходу, як забезпечувати наших військових. Угу. Ксенія, взагалі, от ви волонтеркою стали, можна сказати, недавно, так? Так. І увесь цей час дуже активно працюєте, окрім того, що ви співаєте, ви дуже така талановита, творча людина, ви увесь час там з хлопцями. Скажіть, будь ласка, що, який поклик вами зараз керує, і чому саме ви, ось така творча людина, обрали волонтерський шлях? Мені здається, що цей шлях мене обрав, тому що я ніколи не думала, що буду взагалі в волонтерстві, саме в військовій сфері. Але життя склалося так, що я бачу побут наших військових, і ми буваємо. Наприклад, останнього разу там я була в поїздці в Авдіївку,
І ми бачимо, як зараз це відбувається. Тобто це було на початку листопада. І ти бачиш все, що є насправді, як воно є. І хочеться зробити для наших військових і взагалі для країни максимум з того, що ти можеш зробити. Розкажіть, будь ласка, як воно є? Тому що не всі можуть... Так, дійсно, українці зараз мають родичів, мають знайомих, друзів, які захищають нашу країну. Але, можливо, це не всі. І тут якраз хотілося би додати саме того, що ви відчуваєте, коли їздите саме туди. Це дуже складне питання, тому що важко так от, знаєте, відповісти, як воно там. Дуже складно, і військові мають від нас отримувати, від цивільних, я маю на увазі, просто величезну підтримку і моральну, і матеріальну, в плані, там, щоб вони відчували, що цивільне населення допомагає їм. Там, і я маю на увазі і дрони, і машини, і закривати якісь їх потреби, тому що це зовсім різні світи, на жаль. І цивільні мають ще більше гуртуватися, ніж 24 лютого 2022 року. Угу. Тобто зараз дуже складна ситуація, тому що всі почали жити там своїм життям. Це має бути так, ну, це ми з вами живемо нашим життям. Але вектор має бути направлений на допомогу військовим. Не зважаючи на те, знаєте, багато людей говорить, а чого це ми маємо це робити? Є держава, держава має закуповувати. Я згодна з тим, що у нас є різні потреби, але цивільні люди мають також бути причетними до того, що відбувається зараз на фронті. А які потреби зараз найважливіші? Із того, що ви бачили останній раз, із вашої останньої поїздки? Ну, з того, що можуть забезпечити цивільні, це дрони, це машини. Ну, там хімічні грілки, це вже є таке більш реальне, але... Ну, треба просто зрозуміти, що холодно зараз, і вже мінус буде тривати. І ми розуміємо, що стояти, наприклад, навіть просто стояти на вулиці, дуже холодно. От, ну, тому грілки... Ну, там спальні мішки. Я маю на увазі, що таке, знаєте, що побутове це може зробити абсолютно кожна людина. Абсолютно кожна людина може задонатити при можливості. Там є вже така фраза, що немає маленьких донатів, це так і є. Тобто, якщо ти не можеш сам організувати, ти маєш скинути донат там на дрони або, ну, на щось, чим займаються волонтери, чим забезпечують. Різдвяний ось цей подарунок, який ви влаштували, на який період ви хочете закрити вже його? А, ну, 6-го ми маємо вже все доставити. Щоб тобто, це вже було. Ну, да. На сьогодні вже є якийсь там відсоток? Ну, майже 80, але ми все одно запрошуємо до нас доєднатись, тому що ми можемо і після направити це. Тобто, це такий наш дедлайн 6 числа, щоб всі вже отримали. На Святого Миколая. На Миколая. Але ми розуміємо, що більшість людей там займається своїми справами. Якщо вони до нас долучаться трохи пізніше, нам буде на Різдво теж... отримують. Нам буде дуже приємно і на Різдво, і на Новий рік ми будемо присилати, тому що це така наша місія маленька зробити, ну, саме приємно. Тому що коли я заходжу там або в хату в якусь, або в бліндаж, або ще кудись, я бачу дуже багато дитячих малюнків і листів. І коли ти читаєш, це дійсно надихає і окриляє, не знаю, дає надію тобі. А хлопці плачуть. Я, до речі, коли я це дивилась, як вони читають ці листи, це страшне щось. Ну, тобто вони з одного боку справді раді, а з іншого боку їм не завжди, ну, тобто вони це переносять через себе, вони пропускають через себе. Це важко, звісно, особливо тим хлопцям, дівчатам, у яких залишилися діти тут. Так. То це насправді так, але надихає все одно в будь-якому надихає. Випадку. Да. Тобто вони розуміють, заради чого, як вони, чому саме вони там, і це справді величезна підтримка. З приводу подарунків, я бачила, що там шоколадки прописано прямо, що солодощі якісь. Які саме люблять військові солодощі, що ви пропонуєте надсилати? Та все, що ви любите, то й можна надсилати. Знаєте, от все, що ти можеш подарувати своїй дитині, там, або племінникам, або собі, то... От, таке ж самий набір можна і відправити нашим військовим. От ви кажете, вже на 80% ви зібрали, а що люди передають? Передають
солодощі, шкарпетки такі веселі, знаєте, або хтось там може худі, різдвяне передати, такого плану, листи, малюнки, свічки окопні, все, що можуть придбати, вітаміни, наприклад. От, до речі, вітаміни, можливо, там збір, можна зробити мед, додати імбир, так, лимон. Оце, до речі, така вітамінна, такий вітамінна штука така, яка допомагає зараз, і тут можна на місці їсти, так, і можна передавати ще військовим, тому що їм, можливо, це взагалі було би в нагоді, так, трошки в чай чи просто з'їсти. Так. До речі, пригощайтесь, Ксенія, чаєм. А ось як саме передавати, через кого, як доносити ось ці подарунки? От розкажіть ще такий практичний зараз момент буде, щоб люди знали, як потрібно це зробити. Якщо наші глядачі за кордоном нас дивляться, то безпосередньо треба звертатися до наших волонтерів, волонтерів PL, і вони вже своєю логістикою доправляють в Україну. Якщо ви в Україні, можна зв'язатися зі мною, і ми вже вирішимо, як вам буде зручно передати цю посилку. Всі ці посилки маємо попередити, вони переглядаються, тобто якщо це в Україну, по Україні, то я все переглядаю, це умови безпеки наших військових, я переглядаю, ми формуємо в коробки і відправляємо нашим військовим. Угу. А ось новою поштою теж можна це зробити. Так. Ну, це нова пошта не бере участь у цьому. Ні, не так, бере. Просто це спосіб передачі посилки, я так розумію. Так. Тобто, щоб швидше. Так. Я так розумію. Якщо комусь зручно Укрпоштою, в принципі, можна і Укрпоштою, можна міст. Ну, тобто, любим. Але це довго буде, довше, ну, так, звичайно. Ми звикли новою поштою і так, в принципі, працюємо. Так, ну, можливо, якісь будуть знижки, коли ви скажете, що це подарунки для військових. Я сподіваюся, нова пошта нас почує так, і піде з нами на співпрацю. Ну, ми знаємо, що в них подеколи є такі от акції, так, вони влаштовують. Так. Але потрібно все ж, мабуть, розраховувати на те, що це тільки залежить від вас, і як ви це зробите, як ви передасте, і хотілося, щоб це до Нового року чи до Різдва хоча б так люди, щоб військові отримали. Ну, саме ці подарунки так, але якщо люди захочуть зробити умовну підписку, тобто вони можуть надсилати і кожного місяця, якщо у них є така можливість, або донати, або набори для військових. Ми теж це передаємо. Тобто, в ідеалі продовжити взагалі цю традицію просто на період військового стану в Україні, а потім вже переходити на допомогу ветеранам та тим, хто там отримав поранення. Тому що зараз наш пріоритет – це самі військові, але в майбутньому, я думаю, що дуже важливо приділяти увагу саме і тим, хто проходить реабілітацію, і взагалі всім, хто коли-небудь був учасником бойових. Як ви збираєтесь передавати? Чи поїдете сама, чи поїдете ще з вашими друзями-волонтерами? От як саме ви це робите? Будемо передавати новою поштою, тому що логістика має бути так, якщо я буду їхати, тобто вони мають бути вільні в той час, а в умовах війни це спрогнозувати неможливо. Тобто нам краще передавати їм новою поштою, або якщо хтось буде їхати в той населений пункт. Так, Оксаня, ви можете звернутися до людей, які точно вже вирішили, можливо, а можливо, хтось ще не вирішив, але думає, як це зробити краще і хоче привітати військових вже з Днем Святого Миколая, з Різдвом, можливо, та з Новим роком. Будь ласка. Я впевнена, що ви або вже долучились, або дуже хочете долучитись до акції, зробити емоційний подарунок нашим військовим. То я вас запрошую приєднатися до нашої команди і стати учасником такого прекрасного дійства. І я впевнена, що ваше тепло і родинний затишок передасться нашим військовим, і їм в той час стане дуже приємно. І вони відчують дійсно щастя і приємні емоції. Тому приєднуйтесь, звертайтесь, ми все допоможемо і розкажемо. Ксенія Башибулара, волонтерка, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, за те, що у вас з'являється багато різних ініціатив, особливо волонтерських. І дякуємо за вашу працю і роботу. І дуже хочемо, щоб військові отримали ту частинку домашнього тепла і затишку. Дякую. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.